речі, ходила, здається, позавчора, то бачила багато непоганих речей, тому що це все було на знижках. Ну, я мала спілкувати цьому електрику, запитати. Слухай, дивись, двері бібліотеку відкриті. Давай зайдемо, подивимося. Там, ну, давай. Там якось темно, ну, можемо туди не підемо. Нам точно туди не можна. Давай, пішли. Ну, пішли, ну що ти там не боїшся? Ну, я там не була ще, давай. Ну, нічого. Я не розвідця не пишу. Це добре, що відкрито. Слухай, тут нікого немає. Давай підемо на другий поверх, подивимося, що там. Може, не треба. Завтра ми це побачимо. Ну, то що? Ну, там цікаво. Ого, дивись, які сходи. Стрімні. Цікаво. Ого. Дивись. Там хтось є. Ай, та тут просто забули світло. Там... Та пішли, пішли. Ні, ні, ні. Та пішли, там, там, що ти подіявся. Давай, пішли. Дивись, це та сама старовинна книжка. Схоже, якась підручник з хіромантії. Круто. Так, ну все, подивилися, йдемо, ходім. Ти мені обіцяла. Ходи, ходи, ходи. Ну, добре. Ти чула? Що? Там сторінка перегорнулася. Та ну, тобі причулося. Я кажу тобі, тут не та сторінка була. Та ну. Я тобі казала, тут хтось є. Mm-hmm. Ходи, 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 ходи. Mm-hmm. Бачиш, я ж тобі казала, тут нікого немає. Бібліотеці. Ага. Слухайте, ви напевно заблукали. Давайте я вас проведу. Дякую. 29 вересня Львівська політехніка запрошує на ніч у бібліотеці. Ще за білого дня відбудеться мистецька акція «Творимо нову бібліотеку разом», флешмоб «Читаю де хочу» та квест «Бібліотекар на годину». Вас чекає виставка «Фіранки» від Дарії Альошкіної. Увечері майстер-клас із танго «Мелонге». Розіграш лотереї від відомих спортивних клубів «Формула краси» та йога-студії «Коралі». Спеціальні гості Андрій Криско з «Go Mountains Club» та зірковий Любко Дереш. Не спи, будь як вдома. Проведи ніч у бібліотеці.